Узялася поліція і за винних у масовій загибелі собак на базі ОПС. За фактом жорстокого поводження із тваринами розпочали кримінальне провадження. Нагадаю, напередодні близько 30 собак один за одним померли у конвульсіях. Усі вони жили на території оптової бази. Годували їх місцеві підприємці. Вони ж упевнені, хвостатих отруїли. Нині поліція встановлює обставини смерті чотирилапих. Якщо факт отруєння підтвердиться, винним загрожує штраф або арешт до 6 місяців.